Кажи. Червоний. А цей? Зелений. А це? Синій. Молодчина. Перегортай сторіночку. Разом із мамою маленький Богданчик розглядає журнал із технікою. Намагається сам називати кольори та перегортати сторінки. Ось уже 4 роки він бореться із найважчою формою спінально-м'язової атрофії всупереч усім прогнозам лікарів. Говорили так, що 50% доживає до року і вже 50 крепших діток доживає до 2 років. Все більше такі дітки не живуть. Він дуже любить музику, захоплюється годинниками, їх навколо нього безліч. Один навіть намальований на зап'ясті. Самостійно користується планшетом, запросто на ньому знаходить улюблені мультики. А згодом хоче навчитися читати. Мама вірить, що усе в Богданчика вдасться. Ми вже почали, купили букварик читайник, і ми вже почали, букви Богданчик знав вже давно, і помаленьку, потихеньку ми будемо далі навчатися. Я надію, що Богданчик скоро буде вміти читати, писати і комп'ютер буде добре знати. Зараз Богданчик знаходиться у паліативному відділенні обласного будинку дитини. Тут у нього проходить курс реабілітації. Починаючи з 2,5 років, хлопчик знаходиться на спецхарчуванні, яке приймає щодня по 800 мл. Вартість такого харчування – понад 300 гривень на добу. Ну, це дуже багато і враховуючи інші розходи, то ну, це важко і це дорого, і ми не можемо самі потягнути. Допомагає збирати кошти на спецхарчування для Богданчика благодійний фонд «Скарбниця Надії». В Україні немає програм, за якими можна було отримувати допомогу від держави для хворих із діагнозом СМА. Все лежить на плечах батьків та небайдужих людей. Для того, щоб цій дитині мати сили жити, рухати ручками, ножками, йому потрібно спеціальне харчування «Фрезовін». Без цього харчування хлопчик просто абсолютно пасивний, він не має сили. Це харчування дуже дороге, воно коштує орієнтовно 300 гривень на день. І просимо добрих людей пожертвувати кошти, щоб зібрати кошти на харчування для Богданчика. Дивна ситуація складається з іншими ліками, котрі потребують хворі на СМА. У світі вони вже існують і ними активно лікують спінально-м'язову атрофію. Проте Україна не реєструє такі препарати і у нас вони вважаються забороненими. Така байдужість від держави змушує батьків їхати боротися за життя своїх дітей до інших країн. Ми просили, зверталися і до президентів, відписували петицію про те, щоб розглянули наші прохання, щоб спасти цих дітей. От, але поки ніяких позитивних результатів в нас немає. Час іде, час не на нашу користь. В нас багато дуже сімей вже покинули Україну, тому що немає часу. Часу немає, час не на нашу користь. Якщо в нас в Україні нічого не зрушиться, ми вимушені будемо покидати країну. Хоча дуже не хочеться, звичайно, хочеться залишитися тут. Проте усі проблеми, котрі зустрічаються на життєвому шляху, Богданчик звик долати, даруючи радість та заряд позитивних емоцій усім, хто поруч. Але найбільше перемогам сина радіє мама, котра ні на крок його не залишає і продовжує говорити. У мене немає проблем. У мене є особлива дитина. Вадим Мороз, Михайло Кушнарчук, у ритмі подій.